У залі Виноградівської міської ради зібралися кращі випускники освітніх закладів громади 2022 року. Сьогодні у нас у Виноградівській міській раді відбулася хороша подія. Сьогодні ми відзначили преміями найкращих учнів, найкращих вихованців, найкращих випускників наших шкіл, а саме ті, хто показали найвищі результати у зовнішньому незалежному оцінюванні, і ті, хто переміг у всеукраїнських олімпіадах. Це, безперечно, є заслугою як вчителів, як керівників освітніх закладів, як батьків наших дітей, так і безпосередньо самих дітей. Всім їм бажаю успіхів, наснаги, кар'єрного зросту і всього найкращого. Серед почесних гостей і директор Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації Мар'яна Марусинець. У вас високий потенціал, ми це зрозуміли, за наслідками тих олімпіад і учасниками, які ви були. За наслідками знову, коли вперше в цьому році досягли такі успіхи. Звісно, що це успіхи ваші, це успіхи ваших вчителів, ваших наставників, це успіхи ваших батьків. І я думаю, шановні батьки, я аплодую вам, тому що ви цього заслуговуєте. Ваші діти – це ваша кровиночка, яку ви вкладаєте. Ви інвестуєте і правильно це робите. Кращих учнів та випускників освітніх закладів Виноградівської громади за високі результати національного мультипредметного тестування та перемогу у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад відзначили грошовими винагородами. Тому кожен з вас посяде найближчим часом дуже важливу нішу для нашої держави. Хтось буде лікарем, хтось буде юристом, хтось буде техніком, хтось буде військовим, хтось буде вчителем. І дуже приємно, що вчителі, батьки, які зараз тут присутні, доклали максимум зусиль для того, щоб все найкраще, все найсвітніше, найважливіше вкласти у цю дуже талановиту і важливу молодь. Тому щиро всіх вас вітаю з цим днем, щиро дякую вам за ваш труд. За клопотанням народного депутата України Владислава Поліка нагороджено грамотами Верховної Ради України керівників двох закладів освіти. Протягом 2021-2022 навчального року учні та випускники цих шкіл отримали найкращі результати у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів та національному мультипредметному тесті. Це Виноградівська ЗОШ номер 8 та Виноградівська гімназія. Пріоритетом у роботі Виноградівської міської ради є освітня галузь. І ми відчуваємо весь час підтримку освітніх ініціатив, освітніх питань нашим народним депутатом Владиславом Поляком. Саме за його клопотанням до голови Верховної Ради сьогодні було вручено грамоти Верховної Ради керівникам двох освітніх закладів – це Виноградівська ЗОШ номер 8 та Виноградівська гімназія, учні яких систематично з року в рік і в цьому році показують найвищі результати у зовнішньому незалежному оцінюванні. Завдяки плідній роботі в галузі освіти Виноградівська громада показала вражаючі результати. Хочу щиро подякувати своїм учням, своєму педагогічному колективу, який спромігся дати нам такі високі результати нашим учням. Я хочу щиро подякувати в цей дуже важкий час нашому органу місцевого самоврядування, комунальній установі з Центру з обслуговування закладів освіти, відділу освіти, тому що важкий час, але діти не обділені і є стимулом для навчання. Я щиро хочу подякувати депутату Верховної Ради Владиславу Миколайовичу Поляку за те, що він ставить в пріоритет освіту і не забуває за педагогічний колектив, за керівників. Щира вдячність всім, хто причетний до цієї справи. За багаторічну сумлінну працю, особливі заслуги в реалізації політики у сфері освіти, роботу з внутрішніми переселенцями, вчителів та директорів освітніх закладів нагородили почесними грамотами. Учні ж отримали призи у вигляді грошової винагороди. Відтак, 200-бальники отримали по 10 тисяч гривень. Ті, хто набрав 192-194 бали, отримали по 6 тисяч гривень. 4 тисячі гривень отримали ті, хто набрав 185 балів з математики і 186 балів з історії України та 190 балів з української мови. Переможці третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів у 2021-2022 навчальному році теж отримали грошові винагороди в розмірі 3 тисячі гривень за перше місце, 2,5 тисячі гривень за друге місце та 2 тисячі гривень за третє.
Перш за все, хотілося б щиро подякувати саме організаторам, які, незважаючи на такий складний стан у нашій країні, змогли провести це прекрасне свято. Крім того, також велике спасибі, звичайно, своїй сім'ї та вчителям, адже без них я б, напевно, не змогла досягти такого успіху. Отримала 200 балів з української мови. Дуже приємно отримати таку винагороду, звісно. Я навіть не очікував, що таке буде. Я набрав 200 балів з української мови. Зараз вже студенти вищих навчальних закладів – майбутнє нації. Багато тренувалися, звісно. Вчителі теж доклали до цього руку. Дуже покладали надії, це мене мотивувало здобути кращих результатів. Батьки теж. Дякую батькам, що теж мотивували навчатися, нагадували, що вчися, щоб стати хорошою людиною і успішною. Отримав перше місце на Олімпіаді обласній з інформатики і друге місце з фізики. Ну і отримав 200 балів на НМТ і з української мови. За мою плідну роботу і за роботу моїх вчителів я був нагороджений 23 тисячами гривень. Хочу сказати, що мене дуже радує той факт, що навіть у такі скрутні часи знаходиться можливість відзначати здобутки учнів. Хочу побажати всім добра. Слава Україні!